Катання на ковзанах – нині популярна зимова розвага. Якщо ви, дорослі, досі боїтеся виходити на ковзанку, дозвольте своїм дітям сповна насолодитися катанням. А навчить мамина школа! Ковзанярський спорт виник через життєву потребу людини швидко і легко пересуватися на льоду. Разом з тим, історія такого, здавалося б, простого винаходу, як ковзани, губиться у віках. Століття, коли люди навчились ковзанню на льоду, досі не встановлено, не кажучи вже про точну дату. Але деякі цікаві факти про ковзани нам усе-таки відомі. Найдавніші примітивні ковзани, відомі вченим, датуються дуже приблизно – 3 тисячоліттям до нашої ери. Численні знахідки такої давності зроблені у 19 столітті, приміром, у Швейцарії, Фінляндії, Німеччині чи Польщі. Навіть важко назвати ковзанами, адже йдеться про примітивні пристосування, виготовлені з кісток свійських тварин. Найчастіше бралася гомілка коня, рідше корови або вівці. Встановлено, що кістку з одного боку полірували, а іншим прикладали до підошви взуття, і прив'язувалася вона до ноги шкіряними пасками. Батьківщиною ковзанярського спорту вважається Голландія. Близько 1250 року там з'явилися перші ковзани з металевим полоззям, вмонтованим у дерев'яну підошву. Близько 1500 року голландці удосконалили лезо, надавши йому 2 ребра, знявши цим необхідність використовувати палиці, адже тепер для руху на льоду стало можливим відштовхуватися ногами. Ця подія вважається початком історії ковзанів сучасного зразка. За винятком незначних деталей і диференціації за видами ковзанярського спорту, конструкція ковзанів донині залишається незмінною. Але варто зазначити, як довго історія йшла до того, щоб сьогодні дорослі й малі мали задоволення від ковзання на льоду. А фігурне катання, хокей і бігові змагання тішили мільйони глядачів. Катання на ковзанах – не тільки весела зимова забава, а й відмінний спосіб зміцнити здоров'я, вважає тернопільський студент Валерій. Хлопець катається на ковзанах з дитинства. Це вид життя. Так якось веселіше, коли катаєшся на льоді, летиш якийсь птах над водою. А хто навчив їздити? Мене навчили батьки, в мене брат дуже добре катається. Йому 28. Зразу виходило все? Ні, я дуже довго вчився, дуже багато. Старався цілий день проводити на ковзанах. А що потрібно вміти, щоб кататись на ковзанах? Просто треба мати так, якби, охоту, щоб навчитись кататись. Бо це дуже тяжко, коли падаєш, треба мати сили, щоб піднятися. І тяжко підніматись багато раз, коли дуже багато падаєш. Ти маєш піднятися на одну сходинку вище, на один раз більше, ніж впав, щоб навчитись чогось. Спеціалісти зазначають, катання на ковзанах добре тренує та розтягує м'язи. Зростає загальна гнучкість організму, а завдяки спалюванню калорій змінюється загальний вигляд тіла. 20-30 хвилин щоденного катання на ковзанах допомагає організму стати фізично витривалішим та знизить ризик серцевих нападів. Це підтверджують і спортсмени-аматори. Я думаю, для новачків добре мати пластикові ковзани, бо вони тримають ногу, тримають суглоб, щоб легше їхати, щоб було більше тертя об лід. Якщо фігурні коньки, то в них, ну, вони кожені і тяжко тримати ногу. Що порадити для початківців, для тих, хто ну зовсім ніяк? Я не знаю, просто треба хотіти, треба наймати якихось інструкторів, чи просто ходити на ковзани, питати, щоб тебе вчив хтось, хто добре катається. Я думаю, хлопці не відмовлять.
на вашу думку, порівняно з минулими роками, у Тернополі більша можливість є де покататись? Так, звичайно. З кожним роком все більше охочих покататись на ковзанах, все більше катаються, все більше купляють ковзани. Я думаю, цей спорт розвивається. Це досить травматичний вид спортивної діяльності. Тому тим, хто не дуже впевнено себе почуває на льоду, слід звернути увагу на заходи безпеки – шлем, наколінники, налокітники. Також важливо підібрати одяг, щоб не перегрітись і по закінченню не промерзнути. Так вважає спортсмен Сергій Футало. На льоду вже 20 років. У ті часи у Тернополі важко було знайти ковзанярську амуніцію. Катаюся з 13-річного віку. Катався одразу, купили мені на день народження жіночі ковзани, тоді в той час не було можливості батьків придбати хороші. Катався, вчився на таких, на звичайних, на фігурних, а потім вже став дорослим, придбав собі краще. І ось сьогодні ви тут на катку так. І з ким? З племінницею. Я в сім'ї один спортсмен, тому привчаю її до різних видів спорту, в тому числі до катання на ковзанах. По-перше, це на свіжому повітрі, це вже великий плюс. По-друге, це рух. Рух – це життя. Ну і подобається, це позитивні емоції, це вестибулярний апарат зміцнює, вона вчиться тримати рівновагу. Тобто потім це буде знадобиться в різних видах спорту. Які поради можете дати для початківців, особливо таких маленьких? Поради треба, щоб дитина мала перш за все бажання. Тобто треба її розповісти, підготувати то, що вона буде падати, до того, що це можливо трошки там десь буде боляче, придбати правильний інвентар, хороші ковзани, не шкодувати коштів, це для батьків вже порада більше. Це може бути в інтернеті, так як я зробив я. Купив за півціни ковзани дуже хорошої якості. Ну і бажано вчити, тобто людина має знати сама, навчити цього дитину. Інвентар важливий, перш за все, це якість ковзанів, не брати китайських на ринку. Звичайно, зараз, може, людей не багато коштів, але ковзани беруться не один рік. А дитячі мають можливість збільшитись в розмірі, є певні кнопка функції, можна збільшити на декілька розмірів, на 3-4 розміри. Взяти хороші ковзани, треба дивитися на якісь матеріалів, треба, щоб сапожок, який всередину ножка вставляється, має бути м'який. М'який і теплий. Не звичайний поролон, а м'який теплий сапожок, щоб нозі було зручно, тепло, і дитина буде отримувати задоволення від катання. На Тернопільському ставі покататися можуть усі охочі, адже тут щороку розчищають ковзанки. Перші падіння тут відчули маленькі відвідувачі. Спочатку не так виходить, а потім вже щось виходить. А що для цього потрібно? Тримати рівновагу. Ти її вже тримаєш? Так. Хочеш ще більше навчитись? Так. А порадь іншим діткам, чому варто ходити на ковзанку і займатися саме таким от видом спорту? Бо потім можна і на роликах кататися. Так. А от що дає це для фізичної форми? Можна тримати рівновагу гарно, так. Не падати. Так. Тобто це класно? Так. Я катаюсь на коньках. А давно ти це робиш? Недавно. А з ким прийшла? З мамою. А розкажи, як це відбувається? Як ти часто ходиш сюди, приходиш кататись? Ну, я приходжу, бо дуже хочеться. А подобається? Подобається. От які в тебе враження? Що ти відчуваєш? Ніби я просто пливу на коньках. А багато падала? Ну, не дуже багато, але падала. А скільки ж тобі років? 6. І ти вже в 6 років так гарно. А що вмієш робити на ковзанах? Ну, я вмію бублик такий робити. Катаюсь дуже гарно. А хто тебе навчив? Мама. І зараз вона поряд з тобою, так? Так. А розкажи іншим діткам, чому варто ходити кататись на ковзанах? Це спорт. Що дає спорт? Силу. Кататись на ковзанах корисно усім, але спеціалісти говорять про особливу роль ковзання при формуванні дівчачої статури. Виявляється, тільки заняття гімнастикою в такій мірі сприяє гарній поставі, плавності рухів, граційності. Про це знає і мама 6-річної Олександри.
перед тим, як випускати, треба залишити планшети і комп'ютери в спокої і випускати дитину на двір, бо зима то не привід залишатися вдома. Потрібно ходити з дитиною, гуляти, вчити, показувати, самі не вмієте інструктора, і щоб діти ввечері були здорові. Мучиться багато і спить краще, для кожної мами то важливо. Щодо вибору ковзанів, є тут якісь критерії? Ну, їх знайти треба для початку, тому що ковзанів продають чомусь дуже мало. От, відповідно, ми що знайшли, то і взяли. Я думаю, що це абсолютно нічого не залежить. Треба дивитися, щоб було якісне кріплення, і я думаю, що не грає роль. 6 років. Хороша це альтернатива планшетам і комп'ютерам? Ну, це альтернатива, скажімо так, тим, чим можна зараз дитину зацікавити в даний час, бо дуже мало чим можна дітей зацікавити. А самі давно катаєтесь? Ой, давно, з дитинства. Тобто і не залишили цю звичку? Ну, дитина, я мушу показати, наче. Отже, ваш похід на каток. Перше, що потрібно зробити батькам, це показати приклад. Потім у видимій для малюка зоні виконати всі вправи, яких навчатимете. Краще всього для цієї мети підійдуть ходьба на місці, ходьба в русі, пружинка, ходьба ялинкою, катання ліхтариком і паралельна змійка. Присвятіть спільним тренуванням кілька днів, опрацюйте з дитиною кожен елемент уважно. А якщо дитина уже катається на роликах, то ковзання на льоду буде удвічі легшим, кажуть батьки.